Серед школярів – 12-річний Данило. Хлопець каже, до монтажу відео та звуку його тягне вже не перший рік. Втім, він не впустив можливості спробувати себе у ролі ведучого новин. У Миколаєві стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Попрацювавши зі справжнім суфлером, хлопець не приховує емоцій. Дуже сподобалось, це просто щось надзвичайне. Після пробних дублів ведення новин діти рушили перевіряти, чи все гаразд у студії ранкового шоу, де їм показали декорації та спеціальні камери. Це дуже цікаво, коли беруть участь інші люди і потім їм яку подяку дають або показують в прямому ефірі. Екскурсія інформаційним серцем Миколаївської області відкрила для школярів робочі моменти, які зазвичай лишаються за кадром. Дітям пояснили, що таке ефірна сітка, хто за що відповідає і хто із співробітників отримує нагоріхи у разі, якщо щось йде не так. Я думав, що просто відзняли та все. Ну, інколи ще монтаж робили і відразу на показ, а тут все важче робиться. Потрібно спершу зняти сам ролик, потім його озвучити, потім зробити монтаж. Нужно сначала снять сам ролик, потім озвучити його, потім зробити монтаж. Серед об'єктів огляду – центральна студійна апаратна, де озвучують та видають в ефір новини та інші медіапродукти. Саме тут сидить режисер, який в режимі прямого ефіру збирає випуски та перемикає камери. Це кріпиться, ось так вдягається, бачиш? Оператор та режисер. На них лежить дуже велика відповідальність не тільки за себе, але і за всіх, кого вон, ну, за ведучих, за гостей. В екскурсії взяли участь 16 школярів. Це діти з родин учасників антитерористичної операції та переселенців з тимчасово окупованих територій. Влаштували захід представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Давно мене прохали про щось таке для них цікаве придумати, щоб більше розуміти, куди йти вчитися, як працюють люди, як працює телебачення, як працює інтернет, для чого, що для цього потрібно, хто цим керує, як це провадити у життя. Пройшовши всіма коридорами телебудинку, екскурсія перейшла до радіостудії, де школярам наші колеги розповіли та показали, як створюють радійні програми. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.